Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми продовжуємо традиційно наш цикл лекцій з Андрієм Парамоновим. І сьогодні поговоримо про міських архітекторів Харкова 19-го сторіччя. Прошу, пане Андрію, вам слово. Добрий вечір. Радий вас вітати в прес-центрі «Накипіло». Сьогодні багато нових облич. Це теж дуже добре. Чому саме про архітекторів і чому саме про міських? Справа в тому, що взагалі у нас біографія наших відомих архітекторів, їх діяльність, вона не дуже поширена. І багато помилок стосовно їх діяльності ми можемо бачити не тільки від тих дослідників, які не проживають суто в Харкові, але пишуть про історію архітектури, але й про своїх дослідників, які, можна так сказати, які даються до багатьох помилок саме про роки праці того чи іншого архітектора. Ну, і здебільшого взагалі є такі люди, які забуті і не згадуються як архітектори в місті або як міські архітектори. Я планував ще там у 19-20 році приступити до роботи над книгою про архітекторів Харкова, але зрозумів, що матеріалу ще не дуже у мене багато. Виявилась велика кількість людей, яких я не маю формулярні списки, і тому ця робота вимушено затрималась. Ну, а тепер, мабуть, вона тільки може відновитись після того, як буде перемога і почне працювати наш харківський архів. Розпочати про міських архітекторів треба з одного із самих відомих архітекторів першої половини 19 століття – Андрія Андрійовича Тона. В принципі, ця людина могла працювати на будь-якій посаді, в будь-якій установі, тому що на той час професійних архітекторів у місті не вистачало, і була б тільки там воля цієї людини, тому що основна її робота все ж таки була у Імператорському Харківському університеті, де він з 1821 року викладав архітектуру, згодом став професором, а потім і академіком архітектури. Ну і дійсно людина, яка багато зусиль віддала для того, щоб наш Харків розвивався, розквітав. Працювати йому було дуже важко, тому що все було в межах якихось, верніше, обмеження були скрізь. І загалом, здебільшого, він робив типові проекти, які підлаштовував тільки під той чи іншу там місцевість, того чи іншого замовника. Але з іншого боку, йому було і простіше працювати, тому що його брат Костянтин Андрійович Тон, він був придворним архітектором при імператорі Миколі І, і, звісно, Тону дозволялось більше, ніж іншим. Він би мав би зробити дійсно якісь цікаві проекти, але чомусь цього не робив. Скоріше за все, велика загруженість роботою. Сама посада міського архітектора в Харкові, вона розпочалась з 1837 року, коли при губернському управлінні була така зроблена комісія, яка займалась саме благоустроєм міста. І в неї увійшли декілька таких поважних особистостей, але потрібен був, звичайно, і архітекторський якийсь догляд. Це не давало ніяких переваг, ніж просто бути присутніми і розглядати дурнєві проекти, яких от по протоколах зберіглось величезна кількість, тобто можна там за кожне півріччя ця комісія збирала більше там тисячі аркушів, переписів, протоколів, що планується, як планується, які гроші, де їх брати. Звісно, що більшість цих проєктів не була використана, але все одно ці засідання вони проходили і відбирали багато часу. От міський архітектор, його перший же обов'язок, який йому доручили зробити, це новий міський план. Андрій Тон
знову ж таки, враховуючи те, що йому дозволялось більше, ніж комусь іншому, просто взяв конфірмований план 1822 року, перекреслив його, додав декілька кварталів, які вже з'явились у місті під час от цього періоду між 22-м там, і 37-ми роками. От і вийшла така непогана мапа. Єдине, за що ми повинні йому бути вдячними, це те, що він на цю мапу наніс вперше назви вулиць. Тобто всі вулиці, повний перелік присутні на його мапі. Ну і також ми можемо побачити на ній, скільки об'єктів, яких треба прибрати з мапи Харкова, які треба обов'язково там додати. Є перспективи на розширення міста. От. І саме з цією мапою працювала міська дума та і губернське правління. Загалом міський архітектор підпорядковувався двом установам. Ну, в першу чергу, це оцій дорожній і будівельній комісії. По-друге, він підпорядковувався губернатору. І всі рішення, які були, там, скажімо, вже виходили за рамки рішення губернатора, вони приймались вже у міністерстві, як це, путей сполучення, от де, куди входила ця дорожня комісія і будівельна. І це дійсно було дуже важко все це перераховувати в ці там моменти, щоб якось дійти до вірного рішення, особливо коли це воно приймається в Петербурзі. Ну от взагалі Тону пощастило просто, що у нього брат був на високій посаді при імператорі, і на це якось оглядали, повертали свій зір у цьому міністерстві, і тому він якби працювати йому було простіше. Потім ще такий момент був, що міський архітектор повинен був всі затверджувати проекти, які робили інші архітектори, які перебували в Харкові. Тут на той час була доволі велика кількість військових інженерів, які займалися різними справами по військовим поселенням. Але роботи спочатку у них було не дуже багато. І загалом їм хотілося дійсно заробити якісь гроші у губернському місті. І тому вони час від часу проєктували якісь будинки для жителів міста. До речі, не всі проєкти були доволі там вдалими, тому що хотілося зробити щось простіше, а взяти якомога більше. В кінці кінців Тон вийшов на начальство військових поселень і попросив обмежити діяльність цих військових інженерів по місту Харкову, тому що це заважає розвивати місто у такому цивільному напрямку. Тут при цих зустрічах з керівництвом військових поселень там зрозуміли, що Андрій Андрійович Тон необхідний і військовим поселенням, і докладали зусиль до того, щоб він покинув посаду міського архітектора і перейшов до військових поселень. Тому його діяльність обмежувалась з 1837 року по 31 липня 1844. Загалом архітектор цей дуже відомий своїм багатьма будинками у Харкові. Я хочу виділити декілька з них. Це додаткові флігелі в губернській лікарні, відома нам як Соборова дача, хоча Соборов Петро Федорович не будував цього маєтку, це основний будинок, основний палац будував губернатор Норов, а от Соборов деякий час просто їм володів, але пожити в ньому він йому так і не вдалося. От це один із флігелів додаткових, які проєктували Андрій Тон, і
йому допомагали в деяких частинах губернський архітектор Чернишов, от, і пізніше губернський архітектор Денисенков. Я думаю, що ви бачили ці будинки неодноразово, якщо ви займаєтесь дослідженнями історії Харкова. Вони зараз у більш поганому стані, ніж на цих фотографіях, тому що давно не докладають зусиль до їх збереження. Або відома, от, скажімо, Яно-Осикновенська церква на Кладбищенська, на Яно-Осикновенському міському кладовищі. На жаль, це проєкт не стільки вже Андрія Тона або його брата Костянтина, тому що вона взята була із альбому його типових проєктів. А церква була перебудована наступним його наступником Олександром Івановичем Подяковим, про якого мова ще піде. І от вона здебільшого претерпіла зміни, тому що була проблема в обрушенні там деяких сводів, і тому Подяков вчасно зробив новий проєкт, переробивши цю церкву. А знову ж таки, одна з найбільших відомих робот Андрія Тона – це перший міський театр, який потім було розширено, і сьогодні ми бачимо вже взагалі ніяк не схожий на те, що було раніше. От. Це гравюра 1841 року. От, взагалі, декілька гравюр того року, вони дуже цікаво описують місцевість навкруги. Є ще вигляд цього театру з урахуванням театральної площі. От, і вона показує нам перспективу, да, яка виникла в цій частині Харкова на основі колишніх укріплень Форштату. Ну, або от такий маленький флігель в маєтку Катерини Кузіної. Тут Андрій Тон, якби вірний своїм таким звичкам, він завжди малював якихось там людей, показуючи масштаб цього фасаду. От, і в залежності від того, для кого він малює той чи інший проєкт, він додавав і різних людей. Можна зустріти і селян, і цехових, і міщан, і купців. Ну, в даному випадку, все ж таки, мабуть, тут дворянин. Хоча Катерина Кузіна сама була комерцією-радницею. Цікаво, що коли вже працював Андрій Тон у військових поселеннях, то проєкт будинку для його власної дружини Прасков'ї, там Прасков'ї Тон, то проєктував один із офіцерів, інженерів, який працював в цих військових поселеннях. Тобто він вже такими дурницями не заморачувався. Доволі цікаво, Тон робив прив'язку до місцевості того чи іншого проєкту. І от ми бачимо Залопанську частину, вулицю Катеринославську. От, червоним показані кам'яні будинки. І от завдяки саме таким проєктам, які робив Андрій Тон, ми можемо сьогодні по описам місцевостей, по нумерації дворових місць, яка була сплошна по всьому містові, ми можемо віднаходити домовласників першої третини 19 століття в нашому місті, що ніяк більше виявити неможливо. Після того, як покинув Андрій Андрійович свою посаду, деякий час в губернському управлінні були проблеми в пошуку його наступника. Подавав прохання стати городовим архітектором, міським архітектором губернський секретар Олексій Михайлович Неклюдов. Чи була ця людина на цій посаді хоч скілько-то часу, невідомо. Але переписка з приводу того, що його можна було призначити, дійсно була. Він закінчував Академію мистецтв в Петербурзі, мав деякий багаж знань, але все ж таки, от ми бачимо, що вже у 1845 році на цю посаду приходить
Андрій Костянтинович Македонський, губернський секретар, який мав більше свого якби багажу знань з точки зору архітектури на той час, і йому доводилось здебільшого виконувати нагляд за будовами у місті Харкові, тому що в цей період дуже велика кількість кам'яних будинків, от тим більше, що генерал-губернатор тодішній Сергій Олександрович Какушкін, він приділяв величезну увагу до того, як і що будується у місті, от, і заставляв підрядників розбирати будинки, де, на його погляд, були там якісь криві там стіни. От, так що довірити йому якісь такі суттєві важливі проекти йому б не довірили. Тобто він даже не подавав жодного такого потужного проекту. Але мені вдалося зібрати декілька таких проєктів, які саме він приймав участь або розробляв сам. Да, це, можливо, там якісь маленькі будиночки. От тут ми бачимо зараз такий собі, це у нас по вулиці Підгорні, да, недалеко от від нас зараз. Або це будинок, який стояв на розі вулиці Рибної, та ж кооперативна, і вулиці Московської, що зараз Героїв Харкова. І от цей будинок, він доволі довго зберігався, але постраждав в ході боїв у березні 1943 року, його було розібрано. Хоча історично багато подій проходило через нього, і от саме завдяки там цьому проєкту Македонського можемо якось сказати, як він там виглядав. Ну, є ще інші там ілюстративні матеріали, фотографії цього будинку. От, це такий комплекс з двором всередині. От, доволі якби цікавий момент, але треба сказати, що перший будинок, який було побудовано на цьому дворовому місці, а саме ось цей фасад, це перший проєкт був Євгена Олексійовича Васильєва. І його, на жаль, первісного вигляду ми не маємо. Ну, от або на Воскресенській площі теж. Вибачте, да, на Воскресенській площі це галерея купця Величенка. От, тобто не гнушався і маленькими якимись роботами. От, і ми бачимо автографи внизу, що це проєкт саме городового архітектора Македонського. Ну, от ще двоповерховий будиночок на Мясницькій вулиці. До речі, він зберігся, хоча і в дуже поганому стані. Він існує до сьогоднішніх днів. От його можна віднайти вже на сучасній мапі Харкова. Мабуть, це теж ще проєкт Македонського по Сумській вулиці. От, хоч і цей будинок саме, який була не там, де була філармонія стара, де зараз стоїть це плаза нашого благодійника мецената, що споплюжив на Сумську. Так от, це будинок, видите, додатковий флігель, який стояв там на подвір'ї. От, але все одно, якби деталізація цього проєкту, і можна завдяки йому прослідити, як цей розвивалося дворове місце, тому що потім воно належало віце-губернатору Деларю, от, який замість саду, який тут був, зробив завдяки своїй посаді завод по виробництву будівельних якихось там матеріалів, да? І вижигав ізвість, от, так що такий цікавий може бути ретроспектива. Деякий час при міській управі, ще, вибачте, міській думі, був архітектором Борис Семенович Покровський. Ну, це дуже відома для Харкова особистість.
Зробив він величезну кількість будинків для Харкова, але що треба сказати, йому не сподобалось бути на цій посаді міського архітектора, тому що самостійності не було майже ніякої. Безліч приходилось розглядати проєктів, які подавали ті чи інші там місцеві жителі. І він не міг особливо ні сам заробити, ні щось розробити, якийсь достойний проєкт цей період. Він витримав всього 2 роки. Є декілька от таких проєктів, які можна віднайти за цей період, що він підписує не тільки як затверджуюча посада архітектор, а й як архітектор, який проєктував. От його підпис ми можемо побачити внизу. Загалом це така потужна особистість, трудяга, яка зробила, не менше, ніж 600 проєктів для нашого міста різного роду будівель. І як такий приклад, що будинки Покровського, вони майже всі перебудовані, добудовані там поверхи, або зроблені інші фасади, або велика кількість прибудов. Тобто не дуже ми можемо похвастатись такими чистенькими проєктами самого Покровського. Є, звісно, деякі будинки, от, скажімо, на площаді сучасній Фейербаха, от, де стоїть одна із таких прикрас міста, триповерховий, один з перших таких потужних доходних будинків, от, який проєктував Покровський. Ну, ви його і так, і без мене, мабуть, знаєте. От наступний архітектор для Харкова Олександр Іванович Подяков, він працював доволі довго. Розпочав він у Харкові діяльність ще за часів нашого такого видатного архітектора Євгена Олексійовича Васильєва, а потім і Притоня. І здебільшого він виконував обов'язки як людина, яка наглядала за будівництвом. Тобто, здебільшого, це був або молодший інженер, або молодший архітектор. Йому дійсно з самого початку довіряли дуже великі такі роботи. От, він виконував їх дуже так відповідально. І його на цьому поприщі замітили. От, скажімо, це будинок відомий теж професор архітектури Євгена Васильєва на Московській вулиці. А от що наглядав в цьому проєкті саме Олександр Подяков, це оця прибудова якісь там, я не знаю, якби служба якась, службове приміщення, от, або може якась лавка, або може такий завуальований вхід. Вона, до речі, не збереглась до наших часів, але от все одно якби один із таких показових проєктів, де стоїть підпис Подякова, один із найраніших, скажімо, для нас. Або от доволі теж відомий будинок, от, який проєктував саме Подяков, і в ці часи, коли він був архітектором на Сумській вулиці. І таких проєктів можна назбирати безліч. Тобто людина працювала доволі багато. От, скажімо, це у нас те, що залишилось найкраще, це подвір'я купця Кузнецова на Кузнечному провулку. Ну, зараз це, мабуть, просто Кузнечна вулиця у нас. І от саме там, на цій вулиці, є це величезне подвір'я, де були заводські приміщення. Зліва от пивоваренного заводу там, або служебних забудов, от пивоварене – це, мабуть, кусочок. Амбари, сараї – це от льодовики з погрібами для зберігання пива,
або якогось там інгредієнта для його виробництва. І якби це не приватна територія, то можна було б дійсно заходити і там проводити такі цікаві екскурсії. Крім того, Подяков на цьому подвір'ї проєктував дворянську лазню, одна із найкращих була на середину 19 століття. От, і потім вона перейшла у власних сусідів Каритіних. Ну, це було не купівля, а саме брак між Кузнєцовою і Каритіною. І після смерті купця Кузнєцова воно дісталось вже Каритіна, а потім її сину. Ну, от у нас буде окрема така вечірка, присвячена лазням у місті Харкові. Ми про це поговоримо додатково. До того ж, Подякову приходилось доволі часто перебудовувати існуючі будинки і церкви. Він перебудовував Воскресенську церкву, Троїцьку церкву на не перебудовував, а вів нагляд Троїцької церкви на Подолі. От, ну, я казав вже про Новенську церкву. А це проєкт таких торгових рядів і будинків купецьких на Лопатинському провулку. Все ж таки, тут треба зауважити, що на Подолі вже з середини 19 століття виникає потреба у таких торгових потужних рядах. І от саме тут Подякова запросили переробити існуючі будинки, от, розширити їх і зробити приміщення саме для торгівлі. На жаль, ці будинки були втрачені от вже у 2010 роки. От, наша місцева влада ніяк не була заохочена для того, щоб зберігати наше історичне обличчя. І замість груди цегли ми отримали, і поки що там, по-моєму, пустир, тому що війна помішала будувати якісь там нові проекти. Після Олександра Івановича Подякова, який залишив свою посаду, а оце ще теж один із його проєктів. А от невеличкий будиночок на, де це у нас, на Конній площі, да, і Зміївській вулиці. Тобто показує, що людина могла проєктувати навіть прості якісь будинки в доволі цікавій манері. В 1864 році Подяков покидає свою посаду. Ми не знаємо, хто був архітектором цей період, якраз вже починались якісь там перетурбації в управлінні от між цими міським, ну, міського архітектора, між міською управою, яка вже починає формуватись, і губернським правлінням, будівельним відділенням, до якого теж він був підпорядкований, я міський архітектор. Ну і от якраз в цей період Подякову не сподобалось працювати з міським архітектором. У нього було і так безліч роботи. Ми бачимо трішки пізніше час, що він будував декілька міських будинків у Харкові, доволі вдалих проєктів. Замість Подякова у 1867 році прийшов із Катеринославської губернії Олександр Карлович Гірш. Він жив на основі, де мав власний будинок, і був, мабуть, на короткій нозі із квітками, і тому йому доручили будувати Йоанно-Протечівську церкву на основі. Є у нас така ще якби версія, що цей храм будував Федір Іванович Данилов, але все більше ми вже склоняємось до того, що все-таки буде вірніше називати автором Гірша. На жаль, документів таких прямих про будівництво цього храму ще не віднайдено, але я думаю, що це
тільки справа часу. І от, окрім храму на основі, він проєктує новий палац для родини Квіток, який, на жаль, до наших часів не зберігся. І ось тут цікавий момент, тому що ми бачимо якісь схожі моменти з замком Харіної Олександри Гаврилівни в Харіцькому провулку, той, що зараз Людмили Гурченка. І от там є певні розбіги, так що є у нас дослідники, які вважають, що це саме зробив будинок Харіної саме Гірш, але є документальне свідчення про те, що основа цього будинку все ж таки була розроблена ще Андрієм Тоном для батька Олександри Гавріловні Суханова. От. І пізніше ми бачимо, що Харіна весь час співпрацювала. Основний архітектор для неї був це таки Йоган Гінш, а не Олександр Гірш. Мабуть, просто дослідники наші, особливо ті, які не проживають в Харкові, вони просто спутали ці два прізвища і вважають, що це за схожість з баштою будинку Квіток, от, що це саме Гірш проєктував Харінський провулок. Підтвердити вони свою версію нічим, звісно, не можуть. Крім цього, Гірш проєктував декілька будинків. Ну, на жаль, у мене, мабуть, немає, да, у мене немає підписа Гірша на якомусь проєкті, от, але теж, скоріш за все, це діло часу, можна буде якось відшукати його. Він у 1869 році покинув свою посаду, протримався ж 2 роки, знову ж таки, завдяки тому, що вже формувалася остаточна міська управа, яка почне свою роботу з 1870 року за новим міським положенням, і підпорядкування міського архітектора міському голові, звісно, не було, не вважалось вже такими потужними архітекторами, що це дуже вдала, якби, посада для таких поважних людей. І от наступником Гірша становить Олександр Дмитрович Раков. Це людина, яка закінчила теж Петербурзьке, вона закінчила будівельне училище в Петербурзі. От, і отримав спочатку звання архітекторського помічника. І працював у Харкові майже з 1861 року. І от людина теж така, ну, трудовита, плодовита, проєктував все, що завгодно, робив всю роботу, яку йому доручали. І, мабуть, це було для нього найкраща посада вже на той час, хоча він був колишній асесор. Але і з іншого боку, все ж таки для Ракова не було там, скажімо, проблемою отримувати якісь прикази від міського голови. От, тобто він доволі був комунікативною людиною, от, і багато зробив чого для Харкова. Якраз цей період, от 1869-1870 роки, не вистачало таких людей, які готові були проєктувати будинки для будь-кого, да, там, для будь-самого маленького там селянина. І в таких проєктів у Ракова дійсно дуже багато. Але виявилося, що його, якби, діяльність потрібна була в іншому руслі, і вже у 1872 році його переводять на іншу посаду, і для міста це, я вважаю, було, ну, проблематично, тому що він весь час якось поводив себе як архітектор доволі так
нормальною людиною. І от ми бачимо, я зробив деяку підбірку будинків, які проєктував саме Олександр Раков для Харкова. Їх по Харкову дуже багато, але це саме ті будинки, які були в період його діяльності як міського архітектора. До речі, теж можна нарахувати будинків Ракова близько 500, які він зробив, тому що він же працював по Харківському повіту, і звертались до нього різного роду поміщики. Ну, от, скажімо, тут ми бачимо той будинок причту Преображенської церкви, який зберігся до наших часів. От. Але теж сказати можна, що його велика кількість будинків, вона була перероблена у пізніші часи іншими архітекторами. От саме яскравий приклад – це будинок Жардовської мануфактури на університетській вулиці, там, де основу зроблено було Раковим, і вона і залишилась, ця основа, а фасад потім на початку ХХ століття зробив більш яскравий Володимир Миколайович Покровський, єпархіальний архітектор. Ну, тобто, бачите, проєктував все, що завгодно. Тобто, до нього можна було звернутися за будь-яким проєктом. От, не дуже багато він заробляв. Його знали величезна кількість людей. Ми бачимо, що він хрещений батько в багатьох родинах по метричних книгах Харкова. У нього було декілька дітей, і от хрещеними батьками ставало там самого різного кшталту люди. Це така дуже приємна постать і незаслужено забута для Харкова. Треба якось про нього розповідати побільше. Після Ракова всього-навсього один рік побув міським архітектором Григорій Стрижевський. Ну, тут теж треба сказати, що Стрижевський – це людина з величезними амбіціями. Він міг працювати, робити багато більше, ніж на посаді міського архітектора. Але іншого варіанту на той час не було. Він погодився побути деякий час і протримався у цей самий рік. До речі, пізніше Стрижевський становиться і членом міської управи, і гласним міської думи. Працює над міськими планами. От саме відомий його план міста Харкова, доволі детальний, 1885-86 років. Потім його там додавали, змінювали. От, у Харкова була величезна проблема з міськими планами. Після 1822 не було жодного конфірмованого, який було затверджено імператором. Тобто незрозумілі речі, тобто не влаштовували плани ні по розвитку міста Харкова, ні по ситуативному там плану. От, скажімо, один із непоганих теж планів, який було розроблено в 1875 році землеміром Харківської повітової управи сімської Первухіним, його друкували величезним накладом, тому що потрібно було робити якісь справи по розширенню міста, і користувалися їм і чиновники, і міські люди. Загалом план Первухіна було видано тиражем першим спочатку 5 тисяч, потім ще 5 тисяч, і потім ще 5, незважаючи на те, що вже готувався проєктний план від Григорія Стрижевського. І цікаво, що ці плани, які розробляв Стрижевський, вони повинні були якось розвивати місто, а виявлялося, що ні. Була така у нього проблема, що він не дуже йшов на співпрацю з самими рядовими землемірами, які от подавали йому якусь детальну інформацію по дворових місцях, особливо до кварталів, які вже примикали для міської смуги. Тобто він такий був не дуже відкритий, не Раков, скажімо так. Ну от один із його
так скажімо, підписів. Ми бачимо наверху, тут вже по підпису можна сказати, що людина себе дуже поважає. От. Його проєктів доволі теж багато по Харкову. А от ще один підпис, де він пояснює, що в проєкті закладені вади, в проханні людини описується одне, а на плані цього не видно, тобто треба переробити, а щоб ви розуміли, щоб переробити, це гроші. По-перше, треба було купити оцю акцизний папір, от, який коштував, бачите, 20 копійок сріблом, а потім запросити якогось там архітектора, хоча б людина, яка б могла прочертити якісь там фасади, показати ці моменти. І, до речі, величезна кількість таких людей, які працювали поруч із городовим архітектором, які йому допомагали в кресленнях. Один із самих відомих, от якраз у другій половині 19 століття, Григорій Маяцький, якого я б теж би включив би у список міських архітекторів, тому що людина зробила дуже багато. Якщо ми подивимося, да, можливо, проєкт розробляв там міський архітектор, але накреслити таку купу папірців, ну це декілька тисяч кресленників, які зробив це Григорій Маяцький, а де є деякі його саме проєкти, які він сам пропонував. Ну, це один із проєктів самого Стрижевського, саме простий, ну саме за період, коли він був саме міським архітектором. Так. Після Стрижевського у нас деякий час постійного архітектора не було. Ну так стало, що ніхто не погоджувався йти на цю посаду. Ну, треба було цим поважним архітекторам переступити через себе, щоб погодитись на управління від міського голови. Вже коли там міським головою стане Погорєлка, то зрозуміло, що це інша людина, інше відношення до підлеглих. А на той час бувало по-різному. І от, скажімо, іноземець Андрей Олександрович Томпсон виконував обов'язки міського архітектора з 13 лютого 1873 року по закінчення 1879 року. І скрізь він буде стояти, от бачите, іде городського архітектора Андрея Томпсон за весь цей період. Тобто так він і не погоджувався бути призначеним на цю посаду остаточно. А іншого архітектора, який би міг би вступити на цю посаду, просто не було. Ну і от теж його якби підпис ми бачимо, як виконуючи обов'язки. Здебільшого, теж саме його проєкт архітекта Томпсона для такої моєї однієї з улюблених родин Штейфонів у місті Харкові. Або от проєкт Стрижевського, а затверджений вже наступником Томпсона Федором Андрійовичем Ніценка. Так що два таких підписи: колишній там міський архітектор і новий. До речі, у 1880 році взагалі Томпсон, коли відмовився від цієї посади, то на знову ж таки нікого не було, і при місті існувала цілий рік вакансія. А Томпсон, між тим, непогано заробляв гроші, тому що він один із був таких архітекторів для промисловців. Він виконував проекти для Трепке, для Гельферіксаде, для Мільгазе. Ну, тоді була між декількома архітекторами доволі таки серйозна конкуренція, особливо між Гіншем і Томпсоном.
От, але час від часу, коли загруженість була дуже велика у того чи іншого архітектора, ну, Томпсон вважався тоді одним із самих таких найкращих архітекторів для планування от саме промислових підприємств. І якщо ми візьмемо його кількість об'єктів, які він розробив для промисловості, то, мабуть, це половина його всього проєктів, вона буде стосуватися саме промисловості у Харкові, у Харківській губернії. Ніценка, який заступив на свою посаду, ми бачимо на сьогоднішній день дату 1881 рік, оскільки значить, у 80-му році була вакансія, але наприкінці 80-го року вже було прийнято рішення про те, що буде Федір Андрійович Ніценко, і він саме виконував свої обов'язки до кінця 86-го року. Причому треба сказати, що Ніценко уходив із міської управи з великою такою обідою на керівництво. Там було декілька скандалів, і він не погоджувався на деякі роботи, які треба було там йому підписувати. От, весь час у нього була своя думка, яка відрізнялась від більшості. Ну і терпіти таку людину, звісно, в міській управі не дуже хотіли. От, і создавали йому такі умови, щоб він покинув цю посаду. Але от декілька років він попрацював. До речі, він за свої посади зробив декілька таких для себе приємних хитрощів. Він вже розумів, куди буде розвиватись місто Харків, по яких напрямках, і при можливості за невеличкі гроші скупляв земельні ділянки для того, щоб потім він вважав, що коли буде Харків розширятися, я буду їх продавати. Ну і от коли прокладала вже вулиця Басейна, саме Ніценка був останнім землевласником, який відмовлявся продавати свою ділянку для того, щоб вона поєдналась на всьому протязі, ця басейна вулиця, між Сумською і Німецькою. І таким чином міській управі прийшлось викладати більше всього грошей за там невеличкі ділянки саме Ніценка. Він же дорікав міській управі. До речі, це один із його таких проєктів, який зберігся до наших днів, може не таким красивим. Це будинок Шапочникових, який знаходиться на університетській вулиці поруч із цим будинком, де був у нас перший Макдональдс у Харкові. Ну, там ще були інші якби об'єкти, але це якби парадний фасад, і ми бачимо, що він так відносився з любов'ю до своєї роботи. Ну, а це один із останніх листів з приводу купівлі міською управою його земельної ділянки на басейні. Це от саме його автограф, тобто повністю лист його. І він дорікає міській управі, що я ж вам пропонував купити свою земельну ділянку раніше, а дійсно такий період був. Він, коли закінчив свою діяльність міського архітектора, його деякий час перестали запрошувати на роботи якісь, і було скрутне становище, і він пропонував місту купити саме ці ділянки, які все одно будуть місто підходити. Але тоді міська управа не викупила, вважала, що прийде час, коли будуть продавати дешевше, але все вийшло навпаки, тільки дорожче. З 1880, те ще один із проєктів Ніценка, от
Це у нас будинок Агеєва, який теж, до речі, зберігся до наших часів. Він там надбудований на один поверх на Лопатинському провулку. Ну, во всякому випадку, у 22-му році я ще його бачив. А от, дуже красивий такий будинок. І, до речі, цікаво, оці надбудови, які на ньому є, їх одразу можна побачити, тому що на ньому різна цегла використовувалась в різні часи. І таким чином можна прослідкувати якби реконструкцію, да, цієї будівлі, як вона додавала в поверхах або прибудовах. Да. Наступним архітектором для Харкова став Елеодор Елеодорович Загоскін, який на цю посаду прийшов у 1887 році. Так склалось, що один рік теж у міста не було міського архітектора, оскільки після скандалу з Ніценком ніхто не хотів теж йти під роздачу на цю посаду. Ну, врешті-решт, чому пішов Загоскін? Тому що його брат зробив будівельну контору у місті, відкрив будівельну контору у місті Харкові. І ця будівельна контора, вона потрібно їй було якось розвиватись, а потрібні були замовлення. І от саме завдяки тому, що Елеодор Загоскін пішов на посаду міського архітектора, стала можливість отримувати якісь замовлення для цієї будівельної контори, яка, до речі, потім стане доволі потужною, буде виконувати багато різноманітних проєктів. Самі Загоскіни спроєктували величезну кількість будівель, але за період, коли був він міським архітектором, ми багато не побачимо, тому що дійсно місто розвивалось. Величезна кількість архітекторів, інженерів, навіть студентів, які мали якісь знання з проєктування, робили проєкти. От на цьому, скажімо, погорів Погорєлка, який перший свій будинок замовив своєму студенту, який розробив проєкт. Цей проєкт виявився невдалим. До речі, той же Федір Ніценко зарізав його і почав якби навчати студента, як вірно треба розробляти такі проекти. Ну і Погорєлка намучався з цим, а можливо, це ще ці проблеми із самим Ніценком виникали по ходу. Ну, тобто, це один із таких моментів, які ми побачимо, що будь-хто проєктував будинки у Харкові, і Загоскіну приходилось багато працювати, щоб підписувати. Це теж декілька тисяч різного роду папірців. Тобто мова йде там не тільки про будинки, але і, скажімо, про перекладання там вулиць. Да, існувала ще посада міського інженера, але у міського інженера було величезна кількість роботи по нагляду за цими об'єктами. Так що архітектор весь час працював, що називається, в полі, і до власних проєктів йому не вистачало часу. Він був на цій посаді, багато кажуть, що лише такі декілька років, але все ж таки він з 1887 року розпочинав діяльність і закінчив у 94-му. І лише коротенький період його заміщав Володимир Хрустальов, якого теж можна було віднести до міських архітекторів, тому що він провів на цій посаді, ну, загалом за всі роки, що був городовим архітектором Загоскін, то він майже рік виконував обов'язки, коли той був відсутній. Ну і от ми бачимо, ця будівля мені дуже подобається, Загоскіна, це училище Миколаївське на Михайлівському провулку, воно зараз у занедбаному стані, і я думаю, що його доля дуже страшна, хоча, ну,
таке потужне навчальний заклад, така краса і просто відверте зараз знущання над цим будинком проходить. Там вирвані всі вже з м'ясом опалення, от вибивають цеглу, плитку, там, ну, все підряд. Ну, тобто дуже прикро, що один із найкращих навчальних закладів у Харкові, він перетворився до такого стану. Хоча після того, як розпочалась Друга світова війна, тут був шпиталь, от і не один, постійно змінювалося, а потім вже була лікарня. Я зустрічаю багато своїх приятелів, друзів, які розповідають про те, що вони тут лікувались від того чи від цього, чи колись там були, приходили, лежали в цій лікарні. От, ну, тобто прикро, що занепадає цей будинок. Він, до речі, відомий, що тут був штаб Людвіга Свободи, тобто чехословацького батальйону. Я не пам'ятаю, чи є у мене ще щось саме Загоскіна. Да, більше нема. Дуже цікавий момент розпочинається з 1894 року, коли городовим міським архітектором стає Альфред Карлович Пігель. В цей період міська управа, розуміючи, що треба, ну, багато роботи, по-перше, по-друге, треба якось виходити з цих проблем, коли архітектор відсутній або якісь там скандали визрівають, то вирішено було зробити, щоб поруч працювали два міських архітектора. І от разом із Шпігелем прибуває до Харкова і стає тут нашим міським архітектором Георгій Михайлович Торг. Ну, ви його повинні знати, оскільки саме в його будинку розміщується наш Харківський літературний музей. І взагалі ці два, ну, такий дуже цікавий тандем, вони добре були знайомі, ці люди, не перебігали один одному дорогу, от, так співпрацювали. І тільки що Шторг рано помер, то от це була така біда для обох. Так що в цьому тандемі, от, скажімо, була побудована Миколаївська лікарня з домовою церквою. От. Ще один із таких потужних об'єктів – це хірургічні клініки нашого Імператорського Харківського університету. Ну і там ще багато інших об'єктів таких серйозних. Там той же Північний банк на Сумській 1, це тільки вже Шпігель, тому що Шторга живих не було. В деякий час Шторг співпрацював з іншим архітектором, коли Шпігель покинув цю посаду. От, то Шторг до смерті своєї співпрацював з архітектором Дашкевичем, який завершив з 1898 року і по 1899 рік був міським архітектором, останнім, можна сказати, в 19 столітті, тому що його вже преємник був архітектором з 1900 року. От Шторг мені ще подобається тим, що він був такий, ну, як всякий німець, у нього було все дуже на серйозному такому рівні. І от на нього було велика кількість якихось там доносів міському голові про те, що він потребує величезну кількість там деталізації, що він хоче того, чого не потребує ніякий інший архітектор, що йому щось там не подобається, що не показали якісь там моменти на проєкті, які потрібно показувати. Він потребував показувати, де знаходиться вигрібна яма, скажімо, да, в деяких об'єктах, і ретірадне місце. Ну, от німець, він і є німець. Да? І, власне кажучи, ці проблеми, вони, можливо, призвели до того, що він рано помер, він нервував, тому що не встигав закінчити будинок для своєї родини,
От, тому що вже тільки-но він вийшов на те, що будинок майже закінчений, як він помирає, і родина чи пожила там трошки, чи не пожила, а стала така нагода, що треба було продавати цей будинок, щоб якось їм виживати, вони просто знімали квартиру. Ну і Дашкевич теж дуже відома постать. А, до речі, от це ночлежний приют, який на Піскуновській ліваді, на Піскуновській вулиці. Це теж проєкт Шторха. Він, до речі, існує до сьогоднішніх днів. Це його зворотня сторона. І мені цікаво, що коли я фотографував цей будинок, то місцевий охоронець мені спочатку не дозволяв, а потім дозволив і сказав, ну, ти, історик, ти знаєш, що тут було в цьому будинку? Я кажу, знаю. Ну і що? Ну я йому почав розповідати. Ну ти дурень! Тут, каже, був готель. На Благбас приїжджали купці, ставили у дворі там візки, от, а значить, самі тут ночували. Ну що ж тут, сперечати вже не будеш. Але отак от на рівному місці став дурнем. Ну і оце любимий мій проєкт архітектора Митрофана Дашкевича. Це так званий будинок Червоної шапочки. Да? Це водопроводна будка на Москалівській вулиці. Хоча, звісно, для вас цей архітектор в першу чергу повинен бути той, хто спроєктував будинок слова. Ну от на цьому я хотів би сьогодні закінчити. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, буду дуже радий вам відповісти. Да. А хто був содержатель? Вот воно все місто? Місто? Ну, а хто ж? А що, програми зовсім немає, так? Да? Ну, а які зараз у нас сьогодні програми? Ви ж знаєте ж. Ми ж розуміємо, що воно розвалилось не за 2 роки війни, а воно ж... В 21-му році лікарні відтуди вивели. І за 2 роки оце воно... Так. Да. Михайлівський провулок – це вулиця грузинського поета, да, що та розставили. Провулок тільки, не вулиця, а провулок. Там, до речі, поруч, якщо будете гуляти, є ж будинок, на якому стояв вітряк і приводив в дію столярні там всякі прилади. От, і дуже цікаво, я написав замітку спочатку про цей будинок, а потім через декілька років на мене вийшла жіночка, яка виявилася правнукою цього столяра, який виготовляв меблі, і в неї там якісь, ну, сімейна там родинна інформація про неї була, про нього була, так що цікаво писати публікацію, а потім отримувати якесь продовження від нащадків. Ну все, на цьому тоді завершуємо. Дякую. Дякую.